Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Природа чи страх захворіти? Що переможе в нас в умовах епідемії інфекційного захворювання? Над таким питанням замислювались вчені Монреальського університету ще 3 роки тому. Ніби перечували майбутню ковід-епоху. Дослідження виявили, страх захворіти змінює нашу поведінку, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Ми стаємо більш закритими в розмовах, підтримуємо коротший контакт очима. А на побаченні проявляємо менший інтерес до співрозмовника, навіть якщо він чи вона нам сподобались. Наше тіло ніби автоматично вмикає режим виживання, пояснюють еволюційні психологи. Особливо до цього схильні більш тривожні люди. Але є і позитивні моменти. Суворий карантин та ізоляція дали ще один поштовх розвитку додаткам для побачень. Більшість додало можливість відеочату. А коронавірус як спільна тема зробили початок діалогу легшим. До того ж, самоізоляція дала багатьом необхідний час для роздумів. Що ви очікуєте від партнера? Люди стали більш виважено обирати, з ким йти на побачення, пояснює американський поведінковий психолог Логан Юрі. Бо якщо вже ризикувати, то хоча б не дарма.